Тверду четвірку за п'ятибальною шкалою оцінювання поставив собі міський голова Рівного за роботу у 2013 році. Проте Володимир Хомко переконує, якби казначейство вчасно перераховувало гроші, то оцінка була б вища. Адже через брак коштів не вдалося виконати багато програм для розвитку міста. Це додаток до звіту. Проекти, я дам десь преси. Це ті проекти, які через казначейство мене втілили в життя. Подивіться, це моя репутація. Оце мій рейтинг, моя репутація, це мій імідж, що хочете, як називаєте. Оце три проекти, чотири сторінки. Те, що не зроблено через казначейство. Я можу послати казначейство це на пам'ять. Так, якби ми з вами зробили помилку в розрахунку дохідної частини бюджету. От по державному бюджету є така проблема. У нас немає, ми бюджет виконали 101%. Ці кошти ми заробили, вони є у нас на рахунку. Можете взяти рахунок? Є. Заплатить? Немає. Міський голова Рівного переконує, цьогоріч вдалося збільшити бюджет Рівного на понад 8 мільйонів гривень. Також в 2013-му залучили понад 155 мільйонів доларів на реалізацію інвестиційних програм. Відповів Володимир Хомко і на запитання рівнян, одне з яких стосувалось розчищення доріг у зимовий період. Та техніка, яку ми маємо, об'єктивно вам кажу, дозволяє нам прибрати малий, ну і низько-середній сніг. Це всюди в містах, у всіх містах, більше немає техніки. А ми не можемо прибрати, наприклад, якщо буде великий сніг, я собі ставлю своїм підлеглим задачу, щоб зробити так, щоб їздили машини сміття, продукти в магазини завозили далі. Ідеально не буде. Ми не допустили такого колапсу, як Київ, якщо ви пам'ятаєте, в той день у нас випав сніг. Але ми зробили все, щоб всі проїхали. Потім маємо час, щоб те привезти з тою технікою, яка є. Ще одне запитання стосувалось начебто заборони міським головою проведення мітингів. Нігде я нікому не забороняю проводити мітинги. Нікому. Я й не маю права. Я просто прошу, не забороняю, прошу, не створювати ще палаточних наметів в містечок в інших місцях. Не мітинги, будь ласка, мітингуйте де хочете. Ну, не зрозуміло ж абсолютно. Будь ласка, в будь-якому місці, де передбачено, ну ясно, якщо хтось захоче там на даху Нюрнберга залізти, то це неможливо. Але на вулиці, так як положено по закону, будь ласка. Я лише прошу до мітингувальників, бо це зразу коробки, ящики, палатки і таке інше. Ну невже не можна мітингувати без того? Мітинги ніхто не забороняє. Заявляю офіційно от під запис відео. Володимира Хомка не лише запитували, а й дякували, зокрема, представники Української православної церкви Київського патріархату. Дякую вам, Володимир Євгенович, за ваше, ви щойно сказали, за саме виконання вами закону України про свободу совісті і релігійні організації. Наприкінці свого звіту міський голова в свою чергу подякував керівникам підприємств та усім небайдужим громадянам Рівного за всіляку підтримку та надання допомоги не тільки в проведенні масових заходів, а й в усіх питаннях, які стосуються напрямків життєдіяльності міста. Олександр Тус, Юрій Кобів, новини Рівного.